Дякую, Петре. Говоримо зараз про тарифи. Як повідомляють у Міністерстві енергетики, до червня тарифи на електроенергію не зміняться. Однак після того їхній перегляд неминучий, особливо перед опалювальним сезоном. Коли і наскільки може зрости вартість електроенергії? Про це поговоримо із народним депутатом, членом Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергієм Нагорняком. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго ранку, шановні глядачі. Доброго ранку. Роз'ясніть нам в першу чергу, чим зумовлена необхідність зараз, найближчим часом, можливо, перегляду тарифів. Ну, насправді всі українці відчули наслідки збройної агресії цієї зими саме якраз в енергетичному напрямку. Ми бачили, що ворог прицільно з жовтня місяця ракетами обстрілював нашу енергетичну інфраструктуру. Це і підстанції компанії, державної компанії «Укренерго», розподільчі підстанції, і теплові електростанції, і гідроелектростанції, і велика частина сонячних, вітрової енергетики також зазнала ушкоджень або тимчасово окупована, або повністю знищена, на жаль. Так? І всю зиму, і на початку весни була величезна кількість обстрілів, це більше тисячі ракет, випущених саме якраз по енергетичній інфраструктурі. Ворог хотів залишити нас без світла, ворог хотів нас загнати в темряву, і ворог частково десь якихось своїх цілей досяг, тому що майже 300 ракет і дронів поцілили в енергетичну інфраструктуру. Державі задано збитків на мільярди доларів. І сьогодні наша енергетична інфраструктура, вона достатньо сильно поранена. Те, що ми сьогодні зі світлом, це завдяки тому, що наші енергетики робили можливе і неможливе для того, аби сьогодні українці були зі світлом в домівках. Але ми розуміємо, що ці кроки були зроблені такі екстрені, і нам повинні відновлювати енергетичну інфраструктуру. На це потрібні величезні ресурси. Сьогодні наші донори частково допомагають, але цієї допомоги вкрай недостатньо для того, аби ми могли повністю відновитись. На це потрібні, по-перше, і величезні ресурси, і фінансові, і людські, і матеріально-технічні. Ну, у зв'язку з цим виникає питання, про яке підвищення тарифів може йтися, наскільки зросте сума у платіжці такого середньостатистичного споживача? Ситуація в чому полягає, щоб було зрозуміло споживачам. Сьогодні на плечах двох державних компаній, це компанія, наша державна компанія «Енергоатом» і компанія «Укргідроенерго», по суті, датують все населення України більше ніж на 100 мільярдів гривень. Тільки компанія «Енергоатом» майже на 100 мільярдів щороку датує, і більше 20 мільярдів на цей рік заплановано, щоб була дотація від компанії «Укргідроенерго» для населення. Що це означає? Компанії генерують електроенергію, яку потім доставляють до споживачів, до кожного конкретного споживача. Генерація коштує певні кошти, і доставка коштує. І сьогодні, по суті, населенню продають вдвічі, а то й втричі менше від реальної собівартості кіловат-години. Для того, аби зменшити навантаження на ці дві державні компанії, для того, аби «Укргідроенерго» могло відновитись після важких обстрілів, я хочу сказати, що тільки «Укргідроенерго» більше ніж на 40 мільярдів гривень попередньо склали список своїх збитків, яким потрібно терміново відновитись для того, аби взимку, і вони могли так само генерувати електроенергію для того, аби надавати споживачам вчасно, і щоб ми не залишалися з відключеннями, а вчасно працювали енергосистема. Тільки 40 мільярдів гривень їм потрібно покрити збитки на відновлення. Це тільки одна із електроенергокомпаній. Ми знаємо, що «Енергоатом» сьогодні 6 енергоблоків знаходиться на Запорізькій атомній електростанції під окупацією. Більше року вже станція не працює, але вона споживає також на своє забезпечення певну кількість електроенергії. Довгий час працівникам Запорізької атомної електростанції виплачувалась заробітна плата. І компанія «Енергоатом» зараз влітку має йти в ремонтні кампанії, на що потрібні величезні ресурси. Якщо компанія зараз влітку не піде і не буде ресурсу на відновлення, то ми взимку будемо стояти без електроенергії, і це буде суперскладно. Сьогодні я знаю, що національний регулятор розглядає потенційну можливість підняття тарифів для всіх категорій населення.
з гривні 44, попередньо до 2 гривень 88 копійок. У нас було там станом на сьогодні як? Гривня 44 тариф для населення, які споживають менше 150 кВт-годин, і гривня 68 ті, які споживають більше 150 кВт-годин. Попередньо розглядається рішення, щоб з 1 червня підняти ціну для всіх категорій населення до 2 гривень 88 копійок. Це частково покриє той дефіцит і ті компенсації, які сьогодні витрачають наші дві державні компанії – і «Енергоатом», і «Укргідроенерго». Ми розуміємо, скільки сьогодні потрібно ресурсу на відновлення. Це я тільки назвав вам цифри по «Укргідро». Такі ж цифри шалені і по нашій компанії «Укренерго», по «Обленерго», які зазнають величезних, теж зазнали величезних втрат. Тому ми повинні сьогодні... Пане Сергію, якщо коротко, то скільки це плюс до платіжки, якщо 2,88 кВт? Орієнтовно на сім'ю буде від 200 до 300 гривень на місяць буде збільшення платіжки. Угу. Що ті домогосподарства, які отримували субсидії, а це більше 2,5 мільйонів домогосподарств, вони і залишаться субсидії, і надалі будуть отримувати субсидію. Зрозуміло. Дякую вам дуже за роз'яснення. Сергій Нагорняк, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.